З вами хочемо поспілкуватися про ситуацію із іноземними інвестиціями в нашій державі. Дуже було багато побоювань, що під час війни іноземці ніколи не будуть інвестувати в воюючу державу. Але чи підтвердилися ці побоювання? Яка ситуація нині? І як змінилася ситуація загалом з надходженням іноземних інвестицій до нашої держави? Насправді ризик був дуже великий, і ніхто не розумів, жоден експерт, як відреагує ринок, в тому числі інвестицій на війну. Тож ми зараз бачимо, у нас є унікальний досвід стосовно цього, який ми спостерігаємо, вивчаємо і тощо. Які були зміни? На сьогоднішній день ринок почав перебудовуватись, інвестиційний фон він покращується. Просто інвестиції приходять трішечки на інші місця. Наприклад, на жаль, став не таким цікавим внутрішній український ринок через те, що багато людей поїхало, багато людей знаходяться на фронті чи знаходяться в Збройних силах України, плюс певні проблеми з економічними процесами. Відтак, покупательська здатність населення України вона дуже знизилась. І так інвестори роблять більше ставки на український експорт. Тобто вони вкладають гроші в виробництво якихось або речей подвійного призначення, або виробництво нових якихось винаходів, або виробництво того, що вже було, тобто якісь реінвестиції, що було свого часу заведено в Україну, однак з початку війни або вийшло, або ж було знищено, і зараз воно знову відбудовується. До таких інвестицій можна віднести це вкладення в одяг, вкладення в дрони, вкладення в якісь промислові агросектор тощо. Тобто ці напрямки вони однозначно розвиваються. Ну і звісно, є найочевиднішим напрямок це галузь збройного виробництва, галузь військового призначення, тому що наразі нам необхідно доволі багато зброї, тим більше, що світ розуміє, що, скоріш за все, їм вона знадобиться. Таким чином, от вкладається в наше ВПК. Те ж саме і дрони, і виробництво якихось сталевих виробів, техніки якоїсь тощо. Це дуже сприяє, в принципі, і розвитку економіки України, і нашій перемозі. Пане Станіславе, а цікаво, хто і чому, власне, інвестує в Україну, що це дає, власне, тим західним інвесторам, на що вони розраховують, зокрема, від України? Український ринок, в тому числі інвестиційний, завжди був привабливий саме ціною, тому що, наприклад, якщо взяти довійськову обстановку з IT-послугами, то наші українські айтішники були доволі дешеві на ринку, і відтак у нас їх було дуже багато, і було дуже багато замовлень від іноземних IT-компаній. Тож питання саме в ціні. Через те, що впала економіка, через те, що впала можливість українців працювати там, де вони працювали. Багато українців втратили робочі місця. Відтак знизились і заробітні плати, в принципі, на фоні цього. І українці через це, ну треба це визнавати, вони є більш привабливими з точки зору конкуренції на ринку праці. Відтак в Україну це перший аспект, чому вкладається, це дешевизна безпосередньо виробництво. Друге, це потенціал, звісно. Україна доволі багата країна на все, що необхідно для виробництва. У нас є ліса, у нас є корисні копалини, у нас є багато територій. Ми маємо енергетичний ресурс тощо. Тож є великий потенціал для, наприклад, будівництва, виробництв. Третє – це логістика. На зараз вона є ускладненою, тому що немає авіаперельотів. У нас є перебої з портовими відправками, у нас є певні проблеми з залізною дорогою, однак все одно це долається, і це є, в принципі, скажімо так, ризиками, що прораховуються, в які інвестори, в принципі, можуть також вкладатись. Тож це цікаво. Ну і звісно, що абсолютно всі
в тому числі і іноземні партнери, які вкладаються зі своїми інвестиціями, сподіваються на те, що війна от-от закінчиться. І враховуючи те, що війна дуже знизила вартість нерухомості, знизила вартість праці, знизила вартість от цього, що могло бути, вони сподіваються, що після війни буде такий бум, зліт, а відтак їх інвестиції стануть ну, зверхприбильними, і вони окупляться в рази. Тому я вважаю, що це також доволі важливе сподівання наших інвесторів. Пане Станіславе, але ви згадали про ризики, які, зокрема, враховують інвестори. То чи можете озвучити, що це за ризики? Я так розумію, що це якраз, зокрема, і обстріли з боку рашистів, адже вони можуть своїми ракетами чи дронами дістати будь-яке виробництво в будь-якому куточку України, з одного боку, а з іншого, чи не відчувають ті самі західні, зокрема, інвестори, проблеми з трудовими ресурсами, адже навіть ні для кого не секрет, що українські компанії теж відчувають брак робочих рук, особливо чоловічих, у зв'язку з мобілізацією, у зв'язку з війною. В принципі, ви озвучили найочевидніші ризики. Це, звісно, ризик того, що буде знищено склад, буде знищено виробництво, можуть загинути люди. Другий ризик в тому, що не вистачає дійсно чоловічих рук на виробництві. Інколи це потрібна, ну, проста сила, якась не складні якісь трудові обов'язки, а людей немає, і треба їх комусь заміняти. Ну, є в нас ще жінки, які також можуть доволі багато яких професій освоїти і замінити чоловіків. Тож тут йде просто скажімо так, орієнтування на технології, які зможуть вирішити дані питання. Це є очевидними ризиками. Є деякі ризики, що є неочевидними. Ну, по-перше, у нас відсутнє нормальне страхування небізнесових ризиків, тобто от страхування саме цих ризиків, які ви назвали, щоб були компенсації відповідні за те, що було знищено майно, за те, що було захоплено майно тощо. Також є ризиком того, що в нашій державі постійно відбуваються реформи. Реформи, пов'язані з землею, реформи, пов'язані з податками. Ці реформи, вони впливають на стабільність і розуміння іноземними інвесторами, як їм вести бізнес, тобто на розуміння, скажімо так, правил гри. І це є доволі токсичним при прийнятті іноземним інвесторам рішення зайти в Україну з чимось. Крім того, ми маємо деякі проблеми, ми вже про них чули, з правоохоронними органами, перевірками, коли на абсолютно нормальний бізнес приходять з обшуками, арештами і починають якісь незрозумілі дії переслідування. Тож це питання, які стоять перед державою, вона зобов'язана вирішити для того, щоб інвестиційний фонд покращувався. І тоді це повинно працювати як в геометричній прогресії, так? Тобто зайде один інвестор, в нього все вдасться, він буде отримувати прибуток, побачать інші інвестори, прийдуть ще два, потім інші побачать, прийдуть шість там чи дев'ять. Таким чином, це завдання держави безпосередньо прибрати оцю токсичну частину свого безпосереднього управління. Повинно бути зрозуміло, це правила гри, повинні бути прозорими податки і, найголовніше, стабільними податки. З підприємцями треба поводитись трішечки поважніше, ніж це відбувається у нас в країні. Тож є певні опасіння з боку іноземних інвесторів, особливо тих, хто не знайомий з Україною, що вони можуть просто не витягнути такий бізнес. Хоча насправді це більш міфи, тому що бізнесмен – це людина, яка звикла до ризику, їй просто треба його якось прораховувати. Тому Україна і відкрита для інвестицій, і я думаю, що вона буде і є доволі привабливою для цього. Пане Станіславе, ви говорите, що Україна якраз відкрита до інвестицій, натомість що наразі наша держава може запропонувати іноземним інвесторам, аби все-таки вони більше, потужніше вкладалися у наші сфери діяльності, у економіку?
Я вважаю, що державі просто треба залишити їх в спокої. От держава весь час думає, що нам зробити, то нянь якісь там, якихось там дає, то прописує якісь особливі правила, які неможливо використати, то фінансові контролі з валютними контролями. Наприклад, заборона на виведення валюти з країни. Ну, добре, для країни здається, що це цікава така штука, і що валюта буде залишатися в країні. Однак давайте поглянемо правді в очі, якому інвестору цікаво заробити кошти і не мати можливості їх використовувати там, де він знаходиться фактично. Ну, тобто, заробивши кошти в Україні, він просто не може їх звідси забрати. Це питання податкових органів, тобто перевірки. Вони дуже активні у нас. Вони у нас є як постійне явище, і підприємство повинно чекати перевірку або обшук. І це у нас, ну, є такий чорний жарт у адвокатів, це ознака успіху підприємства. Да? Якщо до тебе прийшли з перевіркою, з обшуком, зі всіма справами. Тобто цього бути також не повинно. Я вважаю особисто, що держава повинна залишити в спокої бізнес, інвесторів і просто не регулювати все це. Тому що економіка і бізнес – це паралельні з політикою явища, і вони абсолютно самодостатні і можуть самі врегулювати от всі ці правовідносини. Ну і стабільність. Тобто, не дивлячись на те, що у нас є, у нас війна, у нас нестабільна ситуація в суспільстві, в політиці, але можна забезпечити стабільність хоча б в податках, які повинні сплачуватись, в питаннях права власності, в питаннях судового захисту, прогарантувати право власності і судовий захист цього права власності. Оце от завдання найголовніше держави. І не втручатись, просто не втручатись і не заважати бізнесу. Пане Станіславе, то на вашу думку, чи треба якісь законодавчі зміни, якісь пропозиції зробити для інвесторів, чи того законодавства, тих умов, які на даний момент існує, достатньо все-таки та для того, щоб інвестори заходили в нашу державу? Я взагалі вважаю, що, ну, завжди вважав, що треба змусити працювати те, що є, тому що поки ми змінюємо законодавство, ми не можемо пояснити взагалі, як з нами працювати. Да? І ну, що таке інвестиція? Інвестиція – це гра в довгу, коли підприємство, а це завжди люди, приймають рішення. От ми вкладемо кошти і відкриємо, давайте так, якийсь автомобільний завод в Україні. Тобто, що для цього треба нам зробити? Нам треба витратити тенну кількість коштів, вкластись, побудуватись, і ми будемо тут продавати, або ми будемо виробляти, продавати на експорт, і ми будемо заробляти такі кошти. Щоб таке прорахувати, ми повинні брати ситуацію на зараз. Тобто, брати законодавство, що існує, брати податкову систему, що існує, сідати і рахувати. Однак ми прорахували, починаємо вкладати сюди кошти, будуватись, а держава бац і змінює діюче законодавство, податкове зокрема. Тож і у підприємця виникає проблема, тому що він тепер знову може повинен перераховувати, і можливо це зробить його бізнес просто не рентабельним, через що він відмовиться від цих інвестицій і піде. Тож треба розглядати цю ситуацію в комплексі. Якщо ми робимо якусь зміну в законодавстві, наприклад, ми забороняємо вивід валюти за кордон. Окей, ми робимо це з якоюсь конкретною ціллю, ми хочемо, щоб валюта залишалась в країні. Окей, однак ми ж повинні подивитись на всю цю картину в цілому, тобто до чого це призведе? Це може призвести до того, що та валюта, яка була заведена, вона і залишиться, а нова не прийде, тому що ну, нікому не цікаво її сюди заводити, а потім її в чемоданах вивозити. От. Тому я вважаю, що треба змусити працювати ту систему, що вже існує, послабити трішечки оці питання валютного контролю, щоб інвестор міг своїми коштами розпоряджатися самостійно. Я би попрацював в напрямку подолання цієї ситуації з необґрунтованими перевірками податковими, зупиненням податкових накладних безпідставні,
Я би попрацював би з митницею, тому що, знову ж таки, у нас митниця працює так, як вона працювала 20 років назад. Там якісь люди, якісь бумажки, все якось у них там робиться в кабінеті, нічого не зрозуміло, і що вони там взагалі роблять. У нас Україна володіє IT-технологіями, ми можемо автоматизувати цей процес, і робити це може перевізник самостійно, просто вносячи відповідні дані в відповідний реєстр. Ніякі митники там, в принципі, будуть не потрібні, крім контролю, щоб не провозили контрабанду. От. Тобто треба попрацювати просто з системою. От у нас є конкретний перекос, який викликає ці процеси, пов'язані з корупцією, зі зловживаннями і подібними речами. Тому чому виникає корупція? Тому що корупціонер залишається безнаказаним, і він сподівається на це, що він таким і буде. Коли почне система карати корупціонерів, ловити корупціонерів, почне вирівнюватись ситуація, тому що в такому разі прийти на підприємство необґрунтовано, покласти всіх, ізвініть, мордою в пол і не понести за це відповідальність, ну це не існує в жодній цивілізованій країні, такого не повинно бути. Людина, особливо якщо вона на державній службі, вона повинна відповідати за свої рішення, за свої дії, і таким чином у нас буде знову система стримання противаг для того, щоб вона працювала. Тому я резюмую, ще раз, пробачте, повторюсь, я вважаю, що треба зараз задуматись не над тим, щоб змінювати законодавство, а над тим, як змусити запрацювати те, що є зараз. Тобто, пане Станіславе, правильно ми розуміємо, що наразі повинні, так би мовити, плідніше попрацювати саме наші правоохоронці, саме влада і, ну, зокрема, там в Міністерстві фінансів, чи хто повинен попрацювати над тим, щоб зробити ось цей інвестиційний клімат дійсно сприятливим для іноземних інвесторів? Повинен в першу чергу попрацювати Кабмін. Він повинен розробити якусь стратегію для нашої держави. Ми хочемо залучити інвестиції. Ми повинні відповісти на глобальне запитання, для чого. Тобто ми хочемо стати країною, яка буде що? Яка буде, добре, давайте уявимо аграрку. І ми будемо поставляти сільськогосподарську продукцію. Однак куди? За скільки? І в чому наша конкурентна здатність? Тому що люди, що займаються бізнесом, прекрасно знають, що низька ціна – це не завжди гарна конкуренція. Низька ціна – це низькі доходи. Наша продукція, наприклад, сільськогосподарська, вона є доволі високої якості, і вона може продаватись на європейські ринки, там ринки Сполучених Штатів Америки тощо. Однак, чи потрібна вона там – оце вже інше питання. Ми бачили ситуацію з блокуваннями кордонів з боку Польщі. З чим це пов'язано? З тим, що в Європейському Союзі наша агропродукція не дуже потрібна. Вона заважає там їм робити свій сільськогосподарський бізнес так, як вони його бачать. Тому от це перше питання. Ми будемо займатися цим, якщо так, то для чого? І куди ми будемо продавати? Якщо ми будемо держава, яка буде виробляти зброю, окей, то для чого? На сьогоднішній день вона нам потрібна для того, щоб завершити успішно війну, яка йде Росії проти України. Однак, коли ми її завершимо, то для чого вона буде потрібна світу? Куди ми будемо її продавати? Якщо ми країна, яка буде технологічна, і ми будемо розвивати якісь технології, окей, тоді нам треба працювати ще і з освітою, нам потрібні якісь вчені, нам потрібні якісь дослідники тощо. І вони не вирощуються за один рік, вони вирощуються протягом десятиріч. Тож їх тоді треба шукати по світу, якось завлікати для того, щоб вони у нас жили і тому подібне. Розумієте, тобто нам потрібна якась стратегія. Спочатку відповідь на запитання, ми країна, яка в світі робить що? Після того, як ми відповімо на це запитання, ми повинні відповісти на наступні запитання. Що нам необхідно зробити, які етапи для того, щоб ми могли досягти цієї цілі? І тут ми зможемо зрозуміти, в які законодавчі акти нам треба внести зміни, або, можливо, нам треба посилити якийсь правоохоронний контроль за чиновниками на митниці, наприклад, або ще десь в податковій, або знизити, або підвищити податки
відкрити валютний контроль, не відкривати валютний контроль тощо. Ну, тобто, нам потрібна стратегія. А у мене складається враження, що її просто не існує, і ми вирішуємо питання от крапково. У нас виникла якась ситуація, опа, там валюта за кордон починає витікати, ми її хоп заборонили, щоб вона не витікала. А ми бачимо, що платники податків починають гратись якось з ПДВ. Окей, ми починаємо блокувати податкові накладні тоді, коли у нас виникає якась хоч маленька там підозра, що він там щось мутить. Ми там бачимо щось не то, ми активізуємо податкові перевірки тощо. Ну, тобто, це так не працює. Якщо ми хочемо досягти якогось успіху, нам треба відповісти на запитання, хто ми, що ми робимо і що нам необхідно для успіху, і в чому ми збираємось бути успішними.